Зривання пломб перетворюється на політичний вид спорту. Спочатку Кривий Ріг, але не публічно, саме таким чином запустили в роботу криворізькі теплові потужності, а потім і Сміла вже під телекамери. Глибоку заморозку цього міста в Черкаській області зупинив особисто президент. Під свою відповідальність Петро Порошенко доручив подати газ, незважаючи на багатомільйонний борг. Чи всі сміляни тепер з теплом, знає Станіслав Кухарчук. Цей тиждень для Сміли міг закінчитися техногенною катастрофою. З понеділка у 70-тисячному місті повністю припинили роботу школи. В холодних дитсадочках залишили тільки зведені групи. Дітей гріли, як могли. Конвекторами, пляшками з гарячою водою та ковдрами. Температура у групах від початку тижня не піднімалася вище 12 градусів. Машенька, закрийся, не випускайте теплоски до діяла. Не випускайте теплоски до діяла. Лягай, дивись, до мене повернися. Відкривайтеся. Без тепла і лікарні, застужені медики із нежиттю та температурою приймали пацієнтів. Попри заборону заходити в кабінет у верхньому одязі, хворим навіть дозволяли не знімати взуття у ліжку. Болоті я поставила 6 градусів. Можна дуже зараз поставити 6 градусів. Це лягають хворі, там питають калуяна, це питають в одежі, десь іде жерзуті, бахілі вдягають, просто лягають. Лікарня. Спасибо, укутали, вкрили, от лягла одіта. Пальто під себе положила. Ще гірша ситуація була в стаціонарі. Минулого тижня хірургія припинила планові операції, а з вівторка міська лікарня взагалі відмовилася приймати пацієнтів. Була якась надія, вона розтала після того, як ми почули чи отримали розпорядження про те, що треба зливати воду із системи опалення. Зливати воду з системи опалення – це значить, що ніхто не планує найближчим часом її запускати. Причина всьому – борги попереднього постачальника тепла – приватної компанії «Сміла Енергоінвест». Підприємство працювало в місті з 2010 року, використовуючи 20 комунальних котелень. І за цей час приватники заборгували «Нафтогазу» майже 86 мільйонів гривень. І зрештою цієї весни пішли зі «Сміли» по-англійськи, не розплатившись. Тож НАК висунув ультиматум: або місцева влада погашає чужі борги, або тепла не буде. І на початку тижня переговори остаточно зайшли в глухий кут, а місто перетворилося на зону комунального лиха. Вчора до Сміли приїхав перший заступник голови «Нафтогазу». От тільки теплої зустрічі не вийшло. Та попри тиск жителів, позиція «Нафтогазу» так і не змінилась. Мовляв, місто має розплатитися за енергоінвест. Якщо основні засоби з виробництва теплової енергії перейшли від одної юридичної особи, «Сміла Енергоінвест» по випадку «Сміли», до комунального підприємства, зараз вони йдуть разом з боргами. Ситуацію в Смілі переломила тільки вчорашня заява президента на засіданні комісії з надзвичайних ситуацій. Якщо хтось в Смілі або навіть в Києві не може прийняти рішення, бо боїться зірвати пломбу, я приймаю це рішення. Негайно дайте людям газ і тепло. Під мою відповідальність. Зараз мені байдуже, хто винен за надзвичайну ситуацію, яка склалася. І потепління таки почалося. Вночі котельні у Смілі почали підключати до газу. І вже на ранок чиновники відзвітували про запуск 9 котелень. Вийдемо десь градусів на 50 на подаючій лінії. Це ми вийдемо. Ну це час потрібен. Воно ж поетапно нагрівається. От тільки тепло поки з'явилося не в усіх. Ця музична школа лише за 500 метрів від котельні, але її працівники і досі гріються від електрообігрівача. Віра Андріївна з надією щохвилини перевіряє батареї. Ну все, поки тепла нема. Холодні батареї. Холодні, геть холодні. Замерзаємо, чекаємо, надіємося, що можеш таки дадуть нам. У Сміла Комунтеплоенерго пояснюють, тепло в школи, квартири, лікарні та садочки потрапить не одночасно. Ще весною майже всі котельні облгаз відрізав від мережі. І роботи з відновлення триватимуть до пізнього вечора. Крім того, комунальники повністю злили воду з системи. І це може призвести до поривів. У нас було попереднє рішення зливати водою, а зараз нам потрібно набирати. А самі розумієте, що таке холодна вода, холодна труба. Окрім технічної загрози,
Загрозою зриву потепління є ще одна – юридична, каже мер. Зараз Кілав збирає газ для котелень, по суті, не санкціоновано. Договір на постачання палива ще не підписаний. Та й від своїх претензій «Нафтогаз» не відмовився. Місто ж брати на себе борги не хоче. Є одна умова – в суд. Рішенням суду іменем України. Тільки це мене може переконати і дати мені підґрунтя на якісь дії і на якісь проплати, чи хто кому винен, нехай скаже суд. Договір на постачання газу мають підписати в понеділок. Та на яких умовах, поки невідомо. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».